Вітаю глядачів Суспільного мовника Дніпра. В ефірі випуск новин, у студії працює Аліна Елєфтєрова. І далі мова буде про події міста та області за 27 травня, на 93-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випускниця Катерина Франщук сьогодні не святкувала останній дзвоник з однокласниками через війну. Планувала навчатися у Харківському національному університеті імені Каразіна, проте російські війська її позбавили цього вибору. На початку березня навчальний заклад розбомбили. Як змінилося її життя та плани, випускниця розповіла моїй колезі. Це як тренажер іде. І тут є і відповіді, а і на математиці будуть формули зараз. Це додаток до української мови. Тут є відповіді і ось формули з математики. Це ті, які будуть там. Готувалася до ЗНО 4 місяці, додатково займалася англійською з репетитором. А тепер за цим підручником Катерина готується до іншого тесту, який складатиме в липні. Історію готувала, але менше. А зараз склалось так, що я не складатиму англійську мову, лише історію. Обідно так. Зараз дуже складна ситуація, ще з цим НМТ. Там змінилися вимоги до вступу, мотиваційний лист. Я про нього взагалі дуже мало що знаю. Намагаюся більше читати, дізнаватися. Поступати Катерина планувала до Харківського університету імені Каразіна на економіста. Але навчальний заклад розбили російські війська на початку березня. Змінилося повністю все, що я планувала. Я і так, знаєте, дехто знає після там 7 класу те, що я буду там лікарем, або а я тільки в 11 класі вирішила те, що я буду поступати в Харків, буду економістом. Планую, можна в Дніпропетровськ тут, а можна в Києві. Це не хотілося розмовляти ні їй, інколи навіть і мені. Ми не могли зрозуміти взагалі, як далі жити. Тобто такі проблеми були. Потім, поговоривши не один вечір, ми робили висновок, що все ж таки життя продовжується, дякуючи, хочу чесно сказати, дякуючи тим хлопцям, які зараз захищають нас. Треба вчитись, треба далі працювати. І як далі буде це все, де ми будемо поступати на сьогоднішній момент 100%, ще не знаю. Мати Катерини – Ірина Франчук – вчителька англійської. Вона – класна керівниця 6 класу. Учнів не бачила 3 місяці. Цей час зустрічаються тільки онлайн. Let's start our lesson. The first one, open our activity, workbook. Open our workbook. За час пандемії, каже жінка, до такого навчання звикли. Працювати онлайн діти та вчителя вміють. Виходячи з того, що є, то я думаю, що це також освіта і добре, що вона є в нас. А з технологіями ми вміємо працювати, тим більше, що життя таке йде вперед. Стосовно навчання, можу сказати, що ми нічого не пропустили, тому що в дітей забрали їхні весняні канікули, так як вони були оці 2 тижні вдома. Тому по програмі ми встигаємо. Не вистачає живого спілкування з моїми однокласниками, таких ми проводимо останні роки разом, і, на жаль, тільки дистанційно. Тим паче карантинні обмеження взагалі і не бачилися, і тепер також такі обставини, комендантська година. Тому складно, але уроки в нас в Zoom проводяться, ми камери вмикаємо, один одного бачимо, офлайн не спілкуємося, але онлайн спілкування є. Катерина каже, хотіла б відсвяткувати з друзями випускний та свято останнього дзвоника. У нас і після 9 класу не було ніякого останнього дзвоника, випускного, через карантинні обмеження. І після 11 класу так сталося теж. Подавати документи на вступ Катерина буде до 5 вишів. Мріє пройти на бюджетну форму навчання. Для цього займається щоденно. Анастасія Галасюк, Микита Соломко. Новини на Суспільному Дніпро. Студентки Дніпропетровського університету внутрішніх справ створили телеграм-канал, де допомагають безпритульним тваринам. Там викладають інформацію та фото покинутих тварин. На каналі «Подаруємо нове життя» вже майже 1500 підписників. А нові родини знайшли 200 тварин. Їх прихистили люди з різних міст України. У Дніпрі провели безкоштовну екскурсію для переселенців таємниці катеринославського бізнесу. Це 7-ма безкоштовна екскурсія містом, до якої можуть долучитися усі бажаючі. Сьогодні на екскурсію завітало 20 людей. Деякі з них відвідують їх постійно.
Мені дуже сподобалась за годинниковою стрілкою екскурсія. А про годинники міста Дніпро. Ось ми ходили центральною частиною міста, дізнались, де у нас найбільший годинник в Дніпрі. Вибрали таку цікаву, незвичайну тему про бізнес Катеринослава, так, з чим зв'язаний Дніпро, пов'язаний Дніпро, оскільки Дніпро – це такий бізнес-осередок, так, і саме тому ми хотіли побачити, чи дійсно ми наберемо велику групу. Ми побачили, що досить багато людей зібралося. Такий, сподіваємось, буде неймовірний фідбек. Безкоштовні продуктові набори від сьогодні можуть отримати мешканці Кривого Рогу, які перебувають у складних життєвих обставинах. Кошти на це виділили із міського бюджету. До набору входять продукти тривалого терміну зберігання – мука, крупа, макаронні вироби, олія соняшникова, згущене молоко і м'ясні консерви. Багатодітні родини, в залежності від кількості дітей, можуть отримати від 1 до 5 наборів. За словами голови військової адміністрації міста Олександра Вілкула, продуктові набори мають право отримати 35 тисяч містян. Всегда очень важно знать, что могут поддержать, могут помочь. А особенно, когда дети такие сложные, тем более важно, потому что время сейчас очень сложное. И когда, несмотря на все вот эти вот наши непростые обстоятельства, такая помощь оказывается, это поддерживает не только материально, но и внутренне. За рішенням виконкому Криворізької міської ради продуктові набори отримують 22 категорії пільгових громадян. По центральному міському району це 4900 громадян. У нас в районі працюють 5 пунктів видачі продуктових наборів. 27 травня рятувальники Кривого Рогу та Новомосковського району нагадали людям правила безпеки під час воєнного стану. У ДСНС наголошують, що наразі діє заборона на відвідування лісів. Також особливу увагу рятувальники просять звернути на обережність поводження із уламками боєприпасів та снарядами, що не розірвалися. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів відразу повідомляйте про це за номерами 101 та 102. Знешкоджувати боєприпаси можуть лише підготовлені фахівці. Наразі піротехніки ДСНС продовжують розміновувати території, які обстрілюють війська Російської Федерації. Наразі на Дніпропетровщині вже 6 людей загинули від необережного поводження із вибухонебезпечними предметами. В одній із лікарень Дніпра пройшла акція зі збору донорської крові на потреби лікарні. Це перша така масштабна акція за 3 роки. За словами лікарки Олени, планували зібрати мешканців найближчих районів та працівників лікарні. Серед донорів є й ті, хто здає кров уперше. До сьогоднішньої донорської акції долучились дніпряни та працівники лікарні. Олена здати кров прийшла вперше. Я вирішила здати кров. Перше це роблю. У мене до того ж рідкісна група крові, друга отрицательна, не знаю, друга від'ємна чи як. Я подумала, що вона зможе стати дуже потрібною. Світлана вже здала кров. Розповідає, що це не боляче, процедура їй сподобалась. Тепер буде закликати всіх знайомих. Перший раз донор. Хотіла дуже давно. Ніяк не могла поїхати, тому що великі черги під час війни почалися. Тільки тут дали добро, що буде. Я знайому медсестру терроризувала кожен день. Вона мені сказала, що так дійсно буде, я пішла. За словами лікарки Олени, на сьогодні в медзакладі очікують близько 50 кроводач. Сьогодні у нас день донора у лікарні. Що це значить? Що всі бажаючі, мешканці Лівого берега, можуть к нам прийти і здати свою кров. Коли в лікарні будуть проводити наступну акцію, поки невідомо, каже Олена. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. 78-річна Тетяна приїхала до Дніпра з Маріуполя. Її будинок вщент вигорів після влучання російського снаряду. Жінці вдалося виїхати із захопленого міста, лише пройшовши так звану фільтрацію, яку проводили російські військові. Зараз Тетяна шукає роботу, бо хоче бути корисною. Історію жінки дивіться у репортажі Яни Стойкової без коментарів. Оце я так живу. Це мій синочок зняв мені таку квартиру. А у мене тільки 4 чашки. Купила
Ничего не было в этой квартире. Все нормально, живи и радуйся. Вон цветы покупаю, горшки на подоконник оставлю. Украшаю свою жизнь. Ничего не помогает. Как вот тот грипп. Ничего не помогает. Надо ждать, пока само пройдет. Ну, мне уже оно никогда не пройдет, потому что мне много лет. Мне жизни не хватит. Мне уже некогда. А я домой хочу. Обстрел города начался с левобережного района. Люди бежали, кто с сумочкой, кто с сумками, кто так бежал, одетый, разделый, кто как. Вот мы с соседкой своим сидим в коридоре, бабахают, так бабахают. Вот сразу боялись, а потом уже притупилось это чувство. Не было чувства страха. Уже не страшно было. Притихли. Валя говорит, пойду к сватам схожу. Это же через дорогу. Дети ж там. Я зашла к себе на кухню домой. Села за столом и читаю. Хотя у меня уже окна не было. Уже стекла посыпались от взрывной волны. А деваться некуда. Вот тут там поденешься как-то. Сижу, читаю. Ну, минут 10 прошло после ухода этой моей соседки, как шарахнула. Я выскакиваю в коридор, кричу, Валя, она там погибла. Так стреляли, дом шатался. Ну, че бежать, куда бежать, что делать? На этаже уже никого людей нет, кто где, не знаю. Я спускаюсь вниз. И мне кричат, горит дом, а где горит, непонятно. Ну, мне уже было понятно, я видела, как соседние дома горят. Начинают, вот попадают они, ну, допустим, на уровне второй квартиры, второго этажа. Или третьего там выше. И огонь поднимается. Так каменюка вся горит. Ну, я поняла, что дом мой горит, я вернулась назад, я взяла свой пакет, я вот так открыла шкаф, что мне попалась тряпка какая-то, и пошла вниз. Я спустилась в подвал, и больше я вот 11 дней не выходила с этого подвала. Солдаты приносили нам там печенюшечек, сколько-то там. Ну, в день 2-3 печенюшечки, ну, воды, может быть, 150-200 грамм в день. В один из вечеров в подвале зашел к нам солдат, азовец. Говорит, я вынужден вас предупредить, дом может рухнуть, и нужно выйти с подвала, потому что если вас там привалит, отскребать вас там никто не будет. Ни рук нет, ни техники, ни возможностей никаких не будет. Ну и вот мы пол восьмого вечера вышли с этого подвала. Темень окромешна. Представьте, в городе вот сейчас отключить свет. Вот у нас ночью отключают. Темень окромешна. Вышли? Ну а куда идти? Один мужчина с нашего дома с одной ногой на костылях зацепился, упал. Кричит, помогите. Встать он не может. Ну, в общем, это такое дикое зрелище. А каждый же боится, надо скорее, потому что сейчас стрелять начнут, и мы можем не успеть. На асфальте очень многие оставались. В пригород нас вывезли. Поселок городского типа. А оттуда люди терпели такие унижения. Регистрация. Отпечатки пальцев. Через компьютер все вносится в базу данных. Родился, крестился, кто раздевайся, где тут у тебя наколки, заколки. Ну, на мой возраст особого спроса не было. А трудоспособные молодые люди, девчата и детей грузили в автобус и везли в Ростов. Все было закрыто. На Запорожье дорога была закрыта. Договорились там с кем-то, частником. И там машиной вывезет меня в Бердянск. Полем идти надо пешком. И быстрее. И рано утром, чтобы мы могли, ну, сбежать. Чтобы нас не засекли.
И иди по тропочке, потому что и растяжечки, и заминированы. Ну, в общем, да я уже не думала ни о чем. Я позвонила ночью сыну. Утром он приехал в Днепр, забрал, то есть в Запорожье, и привез меня в Днепр. Но я сознание теряла по дороге, все. Не знаю, на радость сели. Он меня оформил в больницу. Сам нашел эту квартиру, привез мне ключи и уехал. У меня упало зрение. Вот просто так, за неделю. Я еще не очухалась после офтальмологов. У меня с почками проблемы. Эти подвалы, эти стрессы. Я ходила дважды в центр занятости. Ну, смотрит, ну, понятно, что, говорит, уходит. Ну, отдыхайте. На работу меня не берут. Ну, куда-нибудь, не ради денег. На цьому випуск новин завершено. Більше інформації шукайте на сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соціальних мережах. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації та вірте у Збройні Сили України.